Я український актор Дмитро Ленартович. Військовослужбовець десантно-штурмових військ. Солидарі 300-й. В січні він був важко поранений під Солидаром. Він зняв відео, там, що він повністю замотаний, що він живий, бо там його вже хоронили в соціальних мережах. Потім у нього була фотографія з Залужним, який його попросив більше не їхати на фронт, а виступати з концертами. Дмитра Лінартовича запросили на головну роль у фільмі короткого метру «Фосфор», знятого цього літа в Кам'янці-Подільському, каже Андрій Заєць. Він щотижня, щомісяця піднімає бойовий дух тих, хто їде на фронт. Він з ними перетинається, саперами перетинався на фронті. І він зіграв сапера в Кам'янці-Подільському у фільмі «Фосфор». Ми відзняли кінокартину, от художню. А це такий, сповна короткий метр з художнім вимислом. Кіно взагалі унікальне, що ми ще показуємо там Кам'янець-Подільський, краєвидність, цю всю широту, цей спектр. Ну і плюс у нас є живі люди. Це дуже позитивно, тому що Кам'янець-Подільський має великий потенціал для кіно, своєю архітектурою і військово-історичними товариствами. Сценарій стрічки писав український актор і режисер Костянтин Лінартович, батько Дмитра, за оповіданням кам'янець-подільського письменника Славка Полятинчука. Моя була ідея, і ми використали одну із сюжетних ліній, але фільм зовсім не про те. Воїн ЗСУ повертається з фронту, у нього посттравматичний синдром і так далі. Головні ролі – це були київські актори. Всі герої другого плану то були тут у нас місцеві. Зі слів Андрія Зайця, кінострічку мають змонтувати і озвучити до початку вересня, бо планують 11 вересня презентувати фільм на кінофестивалі «Бруківка», який цього року відбудеться одразу на кількох локаціях – в Україні та за кордоном. Прем'єра цього фільму відбудеться одночасно в місті Варендорф, Німеччина, у Українському домі в Варшаві, в Польщі, в місті Кам'янець-Подільський, в Броварах і в кінотеатрі «Маски» в місті Одеса. Тобто це в нас буде такий загальний марафон одноденний до Дня українського кіно. І фільмом відкриття позаконкурсної програми буде фільм «Фосфор». Українці є європейською нацією, культурною, самодостатньою, і ми маємо показувати Україну сьогодні для нашого глядача, для європейського глядача. На презентаціях ми зберемо ще кошти, які підуть на потреби Збройних сил України, тому що тільки з такою метою – фільм про Україну і кошти для Збройних сил України. Знявши цю картину, ми показали, що існує життя повоєнне. Люди втомлюються постійно від такої, скажімо, посадженого свинцевого неба. Нагадаю, прем'єра фільму «Фосфор» відбудеться у вересні на кінофестивалі «Бруківка». Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.